гостини місцевим масмедійникам влаштував заступник міського голови Володимир Слишинський. Нагадаємо, запропонував таку ініціативу ВО мера Сергій Моргунов під час останньої сесії. Заговорив про це після того, як деякі політичні сили та громадські активісти ходили попід заборами вінницьких чиновників. Аби все було як годиться, вирішили відкрити двері медійникам, бо одне із друкованих видань нашого міста уже встигло розмістити у себе фото будинку Слишинського, але, як виявилося, переплутали адреси та показали не той дім. Наші журналісти постучали у ті двері і їм відчинили. Турне по маєтках вінницьких чиновників та депутатів нещодавно організували активісти. Свій звіт із фотографіями опублікували в одному із вінницьких друкованих видань. Наприклад, ось так виглядає будинок Володимира Слишинського. Побачивши це фото, заступник міського голови запросив журналістів в гості, аби ті побачили, як насправді виглядає його будинок. Зазвичай двері дому Володимира Слишинського відчинені лише для рідних. Ми – перші запрошені чужинці. Мешкає заступник міського голови у дачному масиві на П'ятничанах. Зізнається, коли придбав літній будиночок, не думав, що житиме у ньому. Та обставини склались інакше. Дочка вийшла заміж. Я взяв, оставив квартиру, там мебель, все повністю, прийшов жити на дачу. Коли я сюди прийшов жити, у мене тут штукатурка була. Только, ну так, еще внутри. На второй этаж вот у меня была лестница, такая дробина металлическая, по которой я лазил. Я говорю, кровать у меня была надувная, такая большая, такая надувная кровать. Ну, у меня же тут кошка, которая раньше у меня поселилась. Она так по кровати походила, так лапками сделала. И ты так, ложишься спать, вечером надул, вроде нормально лег, утром просыпаешься на полу уже. Было таким образом. Ну, мебель у мене була, це коробка від холодильника. Дачний будинок у 40 квадратів Володимир Слишинський заходився добудовувати. Справа розтяглася на роки. А у мене ось цей кусочок був. Потім я до нього достроїв, був как бы, другий етаж, і там у мене було, бачите, ось ця частина ще була, как бы, буква «Г» немножко була достроєна. Потім я взяв, достроїв спереді, ось как бы, тут зимний сад. Потом посмотрел, у меня тот угол, взял себе, достроил здесь техническую комнату, там еще, ну, таким вот образом, еще нормально. Ну, когда-нибудь, когда у меня руки дойдут, потому что не доходят, я потом внешне сделаю его нормально, но я не спешу, скажу откровенно. Сьогодні дачний будинок заступника міського голови розташований на 15 сотках, а спочатку було 5. Згодом господар придбав сусідню ділянку. На ній звів ось цю будівлю. Зізнається, вона єдина на території, побудована за всіма стандартами. Уже такий гараж у мене, там погреб. А у мене, як завжди, я щось роблю, то обов'язково треба з запасом. Я думаю, ну що ж я буду робити, просто кришу. Він вже зробив там как би, комнату, але ще не закінчена, там ще далеко. За словами господаря, будівництво та благоустрій тут тривають уже понад 8 років. Більшість робіт, каже заступник міського голови, робить власноруч. У мене ж около 10 робочих спеціальностей, ще перед тим, як я прийшов у сполком. Я великолепно працюю з металом, всім, радіоелектронщик. Наладчик кіпа 6-го розряду, тобто у мене дуже багато є. Ну, просто не на всі руки доходять, видите, там немножко не закінчено, там, ну, це, нету настроєння, не делаю, є настроєння, делаю. Як виявилось, Володимир Слишинський – спеціаліст ще й у сільському господарстві. На ділянці вирощені гігантські капуста та баклажани. Я на базарі нічого не покупаю, а от це все вирощується у мене з сім'ян. Лично сам вирощую там уже, тому що і ніякої хімії здесь применення взагалі нету. Тільки органіка, тільки органічна. Ні, картошку, я от чого не сажу, то картошку. І якщо, за словами Слишинського, за розкішу він не гониться, то без інноваційних технологій не уявляє комфортного життя. Навіть теплицю нашпигував розумною технікою. Відтак помідори та огірки родина має круглий рік. Когда мы говорили за светодиод, вот эта энергосберегающая технология построена, видите, вот такие вот идут. Это просто досветка, чтобы было. Вот это полив, это капельный полив идет, под каждое растение подведено. Вот нагреватели, инфракрасные нагреватели, тоже энергосберегающие, не как температура солнца идут. Показує господар і рекреаційну зону – штучну водойму, в якій живуть мовчазні домашні улюбленці – декоративні риби, довгожителі, карпи-кої. Це, зізнається заммера, ще одна його слабкість. Їх можна гладити. Боже мій, яке время. Це, да. Виведено в Японії кілька тисяч років назад. І в них взагалі вважається, що чоловік, який не знає пород карпів-кої, вони не мають права навіть балотуватися ні в парламент, нікуди.
Одне з найулюбленіших місць на ділянці – альтанка. У ній можна як просто відпочити після важкого трудового дня та полюбуватись ландшафтним дизайном, так і зібратись за великим сімейним столом з дітьми та онуками. Ось це мангал, ось це звичайна печка, можу кушати готові, так що я вже не пропаду. Ось руська печка, йде звичайна руська печка, де можна готувати, кушати, там печ щось. А ось коптильня, де ми теж іноді щось коптимо. Тоже вот таким вот образом. Вот с каким мангалом? Печь вот там? Жарите? Да. Овощи гриль? Шашлик там такой, вот по-разному бывает. Не, в основном у меня сын приходит. Заступник міського голови переконує, все побудував за кровно зароблене. Каже, завжди був високооплачуваним спеціалістом. Крім того, колись мав власний бізнес. Відчитатись може за кожну вкладену копійку. Але найціннішим для нього є інший вклад – душі. Тому запевняє, ні за що не проміняє своє постійне, але вже таке рідне будівництво на квартиру у багатоповерхівці. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта».